Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пам'ятаєте, ми розповідали про літакопад РФ? Так от, сьогодні нам прислали підтвердження того, що не так давно під Рязанню таки розбився військовий літак РФ. І поки літак із окупантами на борту палав та намагався хоч якось сісти біля житлових будинків, росіяни знімають авіакатастрофу на відео. Вони лаються, що пілот не відлетів подалі, аби приземлитися. На запису видно, що літак спалахнув та намагається приземлитися, потім він сідає недалеко від житлових будинків, зачепивши лінію електропередавання. В результаті стався потужний вибух. Чому не в полі? Н. Чому не в полі? С. Коментує авіакатастрофу росіянин. Зазначимо, декілька тижнів тому під Білгородом впав російський штурмовик Су-25 під час учбово-тренувального польоту. Причиною катастрофи могла стати технічна несправність. Також зазнали катастрофи штурмовики під Ростовом та транспортний військовий літак у Підмосков'ї. Що ж, російська військова авіація боїться не тільки української ППО, вона падає навіть просто тому, що важче за повітря. Полонені російські пілоти розповіли про справність літаків армії РФ. З їхніх слів, Су-34 справні на 60-70%, а нові Су-30 не годяться для боїв. Полонених льотчиків журналісти розпитали про техніку, якою вони руйнують домівки українців. Вони сказали те, що й не було таємницею. Нові літаки в них більш-менш, а ось стан старих плачевний. Зокрема, підполковник Максим Криштоп, який є заступником командира 47-го авіаційного полка, ВЧ-45-117 ПСРФ повідомив, що понад третина літаків Су-34 у його частині несправні. У частині, де служу я, укомплектованість авіаційної техніки складає 100%. Але справність залишає бажати кращого, тримається на рівні 60-70%, заявив він. Слід зазначити, що Су-34 взяли на озброєння лише у 1990 році. Також долучився до розмови і його колега з окупованого Криму, полонений Олексій Головенський. Він розповів, що у їхній частині старі літаки нещодавно замінили на модернізовані. Це підтверджує, що Росія систематично використовувала анексовану територію для підготовки нападу. У моєму полку місто Саки дві ескадрильї Су-24 і Су-30. Су-24 не літають, бо вони старіших перших версій, їх недавно поміняли на модернізовані. А друга ескадрилья була повністю оснащена Су-30, які дуже маневрені, але з досвіду скажу, що для ведення бойових дій вони не годяться. Я літав і не знав, що мене збивають, хоча все увімкнуто, пояснив пілот. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!